69% по статистике люди сегодня голодают в стране. Неправда. Не існує жодної статистики, за якою голодують 89% українців. Імовірно, депутат хибно інтерпретує інші дані. Наприклад, у 2019 році 99% сімей вважали нестачу грошей на недорогі продукти харчування ознакою бідності. Лише 5,4% домогосподарств були вимушені відмовляти собі у найнеобхідніших недорогих продуктах харчування. А майже 17% не могли дозволити собі їсти через день м'ясо, рибу і птицю. У червні 2020 року 4% українців казали, що їм не вистачає грошей на їжу. А ще у 2017 році 87% жителів Ордло, а не всієї України, були вимушені витрачати на їжу заощадження або навіть купувати її у борг. Ми бачили, що та діяльність, яка продовжувалась з 2014 року у банківському секторі, призвела до ліквідації значної кількості банків. Ми втратили зі 180 банків, на сьогоднішній день у нас лише 73 банки, з них 33 з іноземним капіталом. Маніпуляція. Із початку 2014 року Нацбанк ліквідував 104 із 180 банків. Більшість із цих банків не розкривали реальних власників, не виконували свої зобов'язання перед вкладниками, а звітність не відображала реального стану справ. Навіть аудиторські висновки не гарантували об'єктивної оцінки. Тож виведення їх із ринку було головною умовою для прозорої роботи банківської системи, а не штучним банкрутством. Когда у нас была пандемия и все остальное, эпоха Медведчука говорила о том, что он старался и сделать нашу украинскую вакцину, и завести эффективную вакцину, а по экономике он хотел два раза и давал конкретный путь, как понизить тарифы, те, которые сегодня убивают наше население, нашу страну. Маніпуляція. Віктор Медведчук пропонував завести в Україну або почати виробляти тут російський «Спутнік ВІ». Хоча, за наявними дослідженнями, ефективність «Спутніка» понад 91%, вчені занепокоєні, що детальні дані другого етапу досліджень приховували. Не затверджена вакцина і Європейським агентством лікарських засобів. Аби знизити тарифи вдвічі, Медведчук пропонував відновити поставки газу з Росії. Однак ціна російського газу для України завжди була політичною. Росія піднімала ціну чи навіть перекривала постачання газу, аби змусити українських політиків діяти в інтересах Росії. Наприклад, у 2010 році за знижку на газ перебування Чорноморського флоту в Криму було продовжено до 2047 року. Закон про розпродаж української землі позбавить українців 72% нашої території. Ми вже не будемо не розпоряджатись своєю землею. Неправда. В Україні майже 43 мільйони гектарів сільськогосподарських земель, які справді займають 72% території країни. Однак відкриття ринку землі не означає втрату контролю над своєю територією. Кожен власник сам вирішуватиме, продавати йому землю чи ні. Ринок землі зробить нашу країну багатшою. Операції купівлі-продажу вийдуть з тіні, а це більші надходження до бюджету. Ціна на землю зростатиме, у сільгоспсектор прийде більше інвестицій. А економічне зростання може прискоритись на майже 2% щороку. Я напомню, что уже отменила Украина в, скажем так, в отношениях со своими странами-соседями. Отменила, первое, покупку газа из Российской Федерации. Теперь мы покупаем газ в Словакии, в которой газа, собственно, не хватает для обеспечения собственных потребностей, в Венгрии и в Польше, в которых, ну, нету газа на экспорт. Они его не производят. Они закачивают российский, там оседает маржа от продажи газа Украине, мы его покупаем типа там. Маніпуляція. Україна вже шостий рік або понад 2000 днів не імпортує російський газ. Реверсний газ – не російський. По-перше, він перестає бути російським, щойно його оплачують і він перетинає кордон. По-друге, наприклад, Словаччина може перепродавати Україні газ, що походить із будь-якої країни.